Ну, опять же, радует, что мы опять не проиграли, что мы забиваем, но удручает то, что мы не выигрываем. Мы ехали сюда побеждать, и по большому счету, так же, как и на все игры, готовимся только на победу, но получается так, как получается. Ви того року очолили команду. Які завдання стоять перед тренерським штабом і перед помолодшим колективом на цей сезон? Ну, я скажу банальные слова, да, у нас задача выиграть в каждой игре, ну, а глобальная задача – это остаться в первой лиге. Відчувалося сьогодні, приїхали ваші вболівальники, група підтримки, відчувалося дербі західноукраїнське? Да, відчувалося, і дуже велика подяка нашим вболівальникам. Такой не короткий путь они проделали, и ваши фанаты молодцы. Я считаю, что атмосфера была очень хорошей. Закономерный підсумковий результат, Дональд? Я вважаю, що так. Розумієте, ігра забувається, результат залишається. Ну, нам треба було сьогодні 3 очки крізь нос. До хлопців претензій нема, вони бились. Там пенальті було, чи не було, я не знаю. Ну, все рівно ця пенальтка зламала чуть. Там на перших минутах реалізує моменти. Не знати, як би ігра зложилася. До хлопців претензій нема, вони бились, як могли. Очко воно все рівно є. Чого не вистачило для того, щоб здобути перемогу? Фарту, майстерності, може, переді, настирності. Ну, характер був. Видно, що хлопці старались, чуть не вистачило. А нам зараз 3 очка треба, як самі розумієте, турнірне положення. І взагалі кожна гра вона важка. І зараз за кожні очки, тим більше ми йдемо зараз в ВПК Агро. Дуже важкі ігри будуть. І ми налаштовуємося на ці ігри. Так що, як то говориться, будемо бачити. Сьогодні була підтримка ультрас з одного боку, з іншого боку. Чи відчувалося? Це супер. Супер. Це для двох команд. Це супер. Підтримка так вона має бути, бо як раніше було, в ті роки ще давні. Це взагалі супер. Я рахую, що це ну, так і має бути. По свіжості ігроків вже тяжко було, наїли все-таки, як не як, що в тої команди, що в нас ми грали на кубок, розумієте, дуже важко. І ще такі погодні умови, знаєте, як воно є. Ну, все рівно, то це, як то говориться, не відмазка, чи як то говориться. А ротація у вратарів чи не пов'язана? Ротація у вратарів? Новака напіксана. Ну, ви зрозумієте правильно. Є такий ну, психологічний фактор, знаєте, коли щось не йде, ми міняємо завжди. У нас було 3 воротаря раніше, як пам'ятаєте, ми всі грали, всі воротарі грали. Це чисто психологія. Тут претензій ні до Андрія, знаєте, не було.